Доброго дня, друзі, хто мене бачить, чує. Це Конституційний правопорядок України, така громадська організація є. І такий невеличкий урок для того, щоб і ми не забували, і ви не забували. От, тому що не кожен день сталкуюся з такими проблемами, що тебе там остановили, де ти незаконно поштрафували. Поліцейські, або ще щось. От, склали на тебе постанову. Ну, не тільки постанову там за дорожню руху, але там і маски можуть бути, і, допустимо, може там причепитися, що ти куриш не в положеному місці, або там ще яка фігня. Ну, просто не понравився, підійшов, спитав, давай документи, а в тебе там нема, чи ти не хочеш показати, чи підстави потреба. А тебе зразу не покоруть, який шльоп, і все, йди, гуляй. А система яка? Він тебе написав, його далі не волнує. З нього навіть вимагає, начальник вимагає, щоб ви, ну, щоб він писав ці постанови, тому що треба створити відомість роботи. Як відомо, це, допустимо, поліція, вона ж не державний орган зараз, а приватний орган. Просто надали їм функції, депутати наші, от, прийняли закон, що надали функції їм державного органу влади, а він же ж приватний. І так як воно юридична ж особа, це приватне право, то, допустимо, його не волнує. Він написав, як, ну, посадова особа свого та своєї організації юридичної особи. А далі він не може навіть ні в суді це відстоювати, нічого. От він, ну, далі це вже діла юридичної особи. І, кстати, ці ж штрафи йдуть на їхні счета. Вони там діляться, якщо через виконавця, то виконавець трошки бере цей фінадєл. От, а остальне, вся основна сума йде на той, допустимо, участок. От, ну, є там, коротше, відокремлені підрозділи, ну, це друга тема. Я не за це. Ну, в общем, є така стаття ось, в Кодексі України про адміністративне правопорушення. От, порядок і оскарження. І тут ось пише, постанову про адміністративне правопорушення може бути оскаржено постановою адміністративної комісії, друге – це рішення виконавчого комітету, і третє – постанова іншого органу посадової особи про накладення адміністраштрафу, про стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване в автоматичному режимі і там далі. От, і всі ці постанови, ось далі, четверта там, щось вони там убрали. І в кінці ось написано, що особа, яка оскаржила постанову у справі про адміністративне правопорушення, звільняється від сплати державного мита. А це ж і є той судовий збір. І оце, допустимо, всі адвокати, всі знають прокурори, юристи, всі, хто займається цими ж ділами, ну це їхня робота. От вони це все знають, ну це така велика таємниця, ось, допустимо, в мене їх багато знайомих. Ніхто ж не сказав, навіть такі блогерів, скільки передивився в інтернеті, ніхто не сказав, каже, треба платити судовий збір. А потім вже ж думає, та підожди, я колись ж писав, там, года два назад, таку ж скаргу і не платив. А ну, думаю, підожди, подивлюся в цей же той. І тоді ж підняв ці, ну, сохранилися ті всі копії позовів. І знайшов, да, 288 стаття цього ж КУпАП звільняє позивача від сплати судового збору. От, так що користуйтеся, тому що вам адвоката ніхто не підскаже. Якщо вони підскажуть, то це буде стоїти 2,5 тисячі гривень. Це тільки написати, без супроводу. Вони написав, віддав, іди гуляй. А, допустимо, штраф 350 там, чи 300, чи 400 гривень. А судового збору, там, самого судового збору, треба заплатити там 400, чи той 560, по-моєму, гривень зараз. Ну, 2% від прожиткового мінімуму, там, треба посчитати. От. Ну, все одно, це велика, більша сума, чим сам штраф заплатити. І виходить, що в зв'язку з цим ми обмежені, люди в своїх правах обмежені, щоб захистити свої права. Ну, тільки ж законодавство передбачає, що ось де стаття 288. Вона звільняє від цього судового збору. Ну, це тайна. Тайна. Я вам розкриваю її. Користуйтесь совершенно безплатно. Всім добра і всього хорошого.